Як зараз, так і століття тому. Українці ніколи не перестануть боротися за свою свободу. Варто згадати хоча б бій під Крутами. Виставляємо власні документи, оригінали. Це листи Михайла Грушевського, голови Центральної ради. Вони містять його підпис, це автографи Михайла Грушевського. Також ми виставляємо документи становлення Української Народної Республіки, власне, через що і прийшлося прийняти цей бій під Крутами за незалежність України. Події під Крутами дуже багато мають міфів навколо себе, тому і безпосередньо документів про хід боїв практично не збереглося, тому кожен документ на вагу золота, тому що ми, по суті кажучи, відновлюємо ці події, розставляємо акценти правильно, тому що якщо раніше це було там просто 300 загиблих студентів, невідомо як і чому, сьогодні ми знаємо, що не 300, що сьогодні це були справжні герої, які там все-таки не просто там полягли під кулями, а зупинили ворога, чисельного, переважаючого, завдали йому важких втрат, і в принципі сьогодні не дарма їх порівнюють з кіборгами, кажуть, перші кіборги, і в цьому є певна логіка. Радянської доби багато фактів тієї битви було засекречено. Тепер дані відновлюються. Підростаюче покоління має знати, ким були його предки. Це учасники бою під Крутами. Взагалі, з українського боку в бою брало участь понад 500 вояків і 20 старшин. Це були 400 Київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького і 100 студентського курення імені стрільців. Один взвод студентської сотні, він втратив орієнтир в цьому бої, заблукав, і вже коли повернулися вони на станцію Крути, то вона була зайнята червоноармійськими військами, і їх було страчено. В рамках відзначення пам'ятної дати вшановували тут і героїв сучасності – бійців, що загинули під час новітньої російської навали. На виставці – їхні документи, фотографії, листи. Так от виглядає, що саме от події на Сході, вони якраз підкреслюють сучасні трагічні події. Вони навже підкреслюють подвиг оцих хлопців 18-го року під Крутами, їхню жертовність. От якраз те, що вони були патріотами держави, не змогли просто спостерігати за тим, що відбувається, намагалися посильно допомагати боронити державу. І, власне, це те, що роблять сьогодні хлопці на Сході. Тому паралелі просто напрошуються. На захід запросили матерів загиблих на Сході військових. Вони зізнаються, заходи, присвячені вшануванню пам'яті їхніх дітей, дають їм сили жити далі. Будь-яка пам'ять і нагадування про наших дітей, хоч і вони викликають сльози, але це сльози радості, тому що про наших дітей пам'ятають. А що нам потрібно як для батьків? Зараз потрібно нам, щоб їх згадували, щоб їх пам'ятали, щоб на їхньому подвигу, я б сказала, що це подвиг, щоб на їхньому подвигу виховували дітей, які ростуть зараз.